Для забезпечення безпеки під час війни в Україні МВС пропонує збільшити штрафи за неправомірне використання номерів державних структур, а також змінити порядок утримання номерних знаків для приватних осіб. Нещодавно повторно почали діяти автоматичні фіксації правопорушень, однак на даний час, як було повідомлено, буде здійснюватися автоматична фіксація порушень тільки щодо перевищення швидкості. Однак йдуть процеси щодо розширення можливості відповідних камер, щодо фіксації правопорушень у вигляді перетинання на червоне світлофору рух і також щодо руху у смузі транспорту для громадського транспорту. Однак на даний час тільки в розробці, на даний час працює тільки перевищення швидкості, однак червоне світло, треба привчати себе, щоб дотримати дане правило, оскільки штраф за такі правопорушення досить високий. Управління або експлуатація водієм транспортного засобу із незаконно встановленими номерними знаками державних структур передбачає вищу міру відповідальності у виді накладення штрафу у розмірі 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, а це становить 1700 гривень. На даний час збільшили штраф щодо їзди, тобто використання транспортних засобів без номерних знаків або тих, які прикриваються будь-якими перешкодами для щитування їхніх номерних знаків, навіть прозрачними, це заборонено, або використання номерних знаків від інших транспортних засобів. На даний час штраф складає 850 гривень. І також є штраф у вигляді 1700 гривень у вигляді за використання номерних знаків правоохоронних органів Збройних сил України, Національної поліції, Національної гвардії. Це також заборонено. Власники транспортних засобів отримали можливість самостійно вибирати буквенно-числову комбінацію номерного знаку за своїми уподобаннями. Зробити це можна в особистому кабінеті водія, після чого самостійно замовляти їх виготовлення у суб'єктів господарювання за умови відповідності виготовлених знаків встановленим вимогам. Крім цього, в Україні, в тому числі і на Закарпатті, вирішили повернути фіксацію перевищення швидкості на дорогах. Відповідно, буде відновлено і систему штрафів за таке порушення правил дорожнього руху. Почали працювати камери в автоматичному режимі. В Мукачі почали працювати по вулиці Франка, також біля епіцентру, це у нас 772 кілометр, плюс 500 метрів у Ракошеніно запрацювала, це 780 кілометр, плюс 750 метрів, яка фіксує транспортному засобі в автоматичному режимі, які порушують, тобто порушують правила дорожнього руху, і їм приходить на домашню адресу, тобто це порушення. Крім технічних пристроїв, дороги Закарпаття щодня моніторять патрульні поліцейські. Також хочу наголосити, що не лише працюють на трасах М06, H09, М24, М23, не лише камери в автоматичному режимі, також працюють так же само, самі поліцейські працюють, використовують трукам, він використовується лише в ручному режимі, згідно доручення департаменту від 2019 року, який фіксує транспортні засоби, які порушують правила дорожнього, саме швидкісний режим. Там правило 12.4, також може бути, якщо є дорожній знак про обмеження швидкості, і так же само потім виносимо адміністративні постанови. Чимало українців скористалися можливістю нульового розмитнення авто. Процедуру отримання водійського посвідчення також спростили. Також законодавством передбачено зміни щодо спрощення порядку отримання посвідчення водія для тих осіб, які вимушено переїхали з Східної України в іншій області проживати. Такі зміни полягають у тому, що якщо особа, наприклад, встигла здати теоретичні іспити в одному регіоні, однак не встигла здати практичний іспит, то вона може в будь-якому іншому регіоні здати відповідний практичний іспит. Також існує можливість щодо дистанційного навчання через таких мереж, як Skype, Zoom, Google Meeting, проходити теоретичні навчання для осіб, які відповідно перепрофілюються або підвищують кваліфікацію. Поліцейські Закарпаття закликають водіїв бути особливо уважними та пильними на дорозі, не ігнорувати правила дорожнього руху. Кожному водію без винятку потрібно триматися правил дорожнього руху, дивитися з дорожньою обстановкою і також за транспортними засобами, які рухаються попереду нього. Бути зосередженим, не розмовляти по телефону, користуватися паском безпеки і наголошувати своїм колегам, своїм друзям, родичам, що потрібно триматися правил дорожнього руху. Також під час перевірок автомобілів, що здійснюють перевезення пасажирів та вантажів, інспектори приділятимуть особливу увагу технічному стану транспортних засобів, вимірюванню сумарного люфта у рульовому керуванні та залишкової висоти малюнка протектора, а також світлопропусканню скла на відповідність нормам та стандартам, що передбачені законодавством України.